Мабуть, не мій день сьогодні. Раз вже 4-й переривається серія. Такого ще не було в мене. За інтернету. Щоб перервалася серія. Трофеї ростуть, а серія не робиться. Не знаю, як взагалі гравці, які заходять на нову легендарну вечором, як ви робите серію і дістаєте легендарну. Зараз важко, коли ні в кого немає ще легендарної. На вечорі, коли вже всіх є, там взагалі нереально зробити серію. Не дістати легендарну. Ще більше підвищуються трофеї. Ще більше взлітаю в космос. Двічі підряд однакові результати були. Або майже однакові. Видно, також гравець має не дуже прокачану локацію. І гадаю, трофеї це не твої. Мої не зовсім трофеї, а твої так взагалі. Бліц наживок за щось приходить. Мабуть, за рибу. Більш нема за що приходити. За виловлену рибу.
Як звучить правильно, не знаю. Досить сильний гравець. Ти зрозумів, знову інтернет завис. Якщо немає ще легендарної, то можна спробувати перебити. Якщо є легендарна, без варіантів. В засідці сидиш. Чекаєш останніх секунд. Зробив свій рекорд. Не було цієї ще 13 зірок. Так, в засідці сидить. Хоча міг пробувати з самого початку і, можливо, перебив. Це я вже в одному крокі від легендарної. Знову вони вимагають витратити 4,5 тисячі К. Перлин. Не буду ризикувати серією. Зайду в битву. Залишилась дрібниця вже. Закрию битвами. Попадає цей шмурдяк. Навіть його не буду рекорди пробувати робити. До сих пір нам на цю приманку нічого не дають. До сих пір. Невже вона знову в чемпіонаті стоїть? Вже трохи і буде легендарно. В першій битві особливо високих суперників не бачив. Можливо, немає високих. І сьогодні в битвах, можливо, відносно рівні всі. Нагадаю, цього вже достатньо до нової легендарної. А ну покажіть, у вас вже є легендарна? Так, в когось вже є. В когось одного.
Чомусь не натискається. Незрозуміло. А чому не натискається? Чомусь не натискається. Є легендарна. Сьогодні важко давалося. Ми навіть зловили білку. Як це курйозно не звучить, але ми зловили білку. Прокачати дерево відразу. Човник відразу дуже сильно прокачується. Гадаю, легендарну качати не буду. Вудку робити нову. І стара піде. Досить непогано. Битва. Потрібно попасти в виклик. Спробую зробити якийсь рекорд в битвах. Не дуже монстри, але і відставати не потрібно. Злив майже всі якось. Нова риба. Осетер гостроносий. Хтось там вже надрекорди робить. Встигну. Не встигну, нема миттєвих. Навіть 12 зірок. Ну, звісно. Вудка хороша, дерево прокачане. А хто ж там був? Віп-гравець. Ця медалька давалася тільки віп гравцям від 8 рівня. У мене вона також є. Ну, рекорд так у гравця хороший. Приходить навіть 3 коробки наступні. Бліц. Як там бліц? Навіть закривається бліц наживок повністю. Смайлик. Ну, таке щось непогане, цікавеньке. Не саме гірше. Не саме негарне, яке нам давали. Чорних мені не дають. Подорож також на сьогодні, скоріше за все, закрита вже.
Тут вже якісь монстри в чемпіонаті. Чемпіонат неповний. Коли вже цей чат виправлять? Невже так важко? 6-годинна. Незвичайні залишилися. Точніше, будь-який тип. І вже без них закривається остання. Зробили сьогодні гравцям подарунок. Да. Б'ють дехто вже надрекорди. Не зрозуміло, чому це я. Вони так зробили. Вони так зробили. В мене якраз було питання, вже нагороди не дають за вилов цих чемпіонських. У нас ще якась подія. Це подія на рекорди, скоріше за все. Нереально для виконання. Боси. Навіть в нас 2 події. Що воно таке? Кам'яна плита. Фантастичний квест. 5-й рівень. Вуглинка. І ось вони вставляють завдання з подорожі, приманка з подорожі. Чемпіонське. Квантове ядро якесь. Аж 500 перлин дають. Зрозуміло, якась гедота. Ну і боси знову. Ще більше зрізали нагороди в цій події, але все одно приємно. Хоча б якесь різноманіття, хоча б якісь нагороди дають. Хоча б щось можна отримати. Нічого не дали, да? Ну і погано. Так, подивитися в квест. Витратити. Що витратити? Рок слаб якийсь. Що за гедота? Тут, як завжди, щось насипають. Щось за великі гроші. Квантове ядро. Розблокую.
Це воно і є. Так, це воно і є. Там з перекладом, там без перекладу. Спробуй розберися, що де. Без 100 грам, як то кажуть, не розібратися. Це в мене там 160Х є, не забути про нього. А наскільки реально дотягтися до наступної? А до наступної дотягтися нереально. Ну, мені так здається. На перший погляд. Нереально. Закрились навіть якісь рекорди. Елітний обов'язково потрібно в завданні стоїть. Ну, це вони 4500 К нагонять по чорному. — 83. А що це вони такі рекорди поставили малі? Зовсім малі. Ну, відносно маю на увазі малі. Не кажу це легко, але відносно старої приманки. Не зрозуміло. Скоріше за все застосую 160 зараз. І можливо залетить якось щось. Можливо доберусь до наступної приманки. Не хоче човник. Наступний. Хочу спробувати чемпіонський. Рекорди маю на увазі. Суперзаряд, можливо, спрацює. Суперзаряд, але не чемпіонський. І здається, не рекорд. І це не рекорд. Оце цікаво, якщо хтось на першому рівні приманки закриє те, що вимагають.
Та й босів потрібно наловити. Завдання не закривається. Повинно ж завдання закриватися. Мабуть, так повільно закривається, навіть непомітно цього. Не хоче чемпіонська на суперзаряд. Не знаю, як в кого з вас, але в мене чемпіонська на суперзаряд – це наскільки рідкісна подія. Елітна на суперзаряд не йде, а чемпіонська так взагалі. Чомусь прибрали, коли нова легендарна, її з турніру. Серія в мене не закінчена. І в кланову потрібно серію зробити ще. Давай елітно. Попадись елітно 78. Це якісь такі цікаві рекорди. Але не 13 зірок. Не пам'ятаю 13 зірок легендарної. Від якого показника? Думка десь близько 80к. Також є така думка, при деяких суперниках рекорди набиваються, а ось і 13 зірок. Ну, приблизно, як і казав, приблизно 80к. Є така думка, при деяких суперниках, коли їх зустрічаєш, рекорди заходять. І от зараз, можливо, таке в мене спрацювало. Попався суперник, не знаю по яким критеріям, як це, але при таких умовах зайшов рекорд, відносний рекорд. Рекорд на даний момент маю на увазі. Не рекорд в події, а просто рекорд.
не знаю, нереально дістатися до передостанньої. Нереально. А що це вони такі нагороди дають нікчемні? Коробок якийсь. Вони вважають, дають нам таку підкладинку. І тому всього остального нам не потрібно давати. Так, закінчую. Дуже довге відео вже. Дякую.